вівторка. В ефірі Бесарабія ТВ новини, в студії Олена Малий-Іван. Вітаю вас. Сьогодні у випуску. В сесійній залі Білгород-Дністровської міської ради роблять ремонт. В Акермані починає працювати гаряча лінія міськради. Село Лощинівка Ізмаїльського району занурилося в жалобу. Школи Білгород-Дністровського та району готують до Дня знань. Виставка «Мальовнича Україна» відбулась у столиці Придунав'я. Більш докладніше про ці події та інші дивіться у нашому випуску. 15 вересня в Білгород-Дністровській міській раді планують провести чергове засідання сесії. Але вже з новими меблями і системою для голосування. І більш того, в самій залі роблять ремонт. Скільки бюджетних коштів на це витратили і як він виглядає зараз, бачила Тетяна Карпенко. Стіни покрашені, потолок побілен, пол покрит лаком і установлені нові кондиціонери. Так виглядить сьогодні сесійний зал в Білгород-Дністровському городському совєті. Отнині місцеві депутати будуть обговорювати важливі для громади питання в стильних і м'яких креслах. І щоб дати свій голос «за» або «проти», навіть руку піднімати не прийдеться. Для цього купили спеціальну електронну систему. На те, щоб облегчити життя народних избранників, із бюджету розвитку запланували 600 тисяч гривень. Порядка 450 потратили, а залишилися около 150 направили на ремонт стадіону. Що мы решили сделать? Мы приобретаем систему для голосования Вибор, которую нам предоставляет сотрудники института Мечникова. Эта же система для голосования стоит сейчас в райсовете Белгорода-Днестровского. Вот. На систему для голосования выделяется 149 тысяч. Вот. Потом было решено также приобрести мебель для того, чтобы подключить эту систему для голосования. То есть это столы для депутатов, это новые кресла для депутатов. Комфортное кресло установят только для депутатов. На это уйдет 45 тысяч гривен. Для остальных оставят старую мебель. Денег на новую нет. Обновленная трибуна, столы и стулья для президиума обошлись городу немногим более 40 тысяч. Ремонт зала обойдется еще в 100 тысяч. Кроме этого, планируют привести в порядок и фойе. Фойе планируется сделать то же самое, покраску стен и шлифовка паркета, покрытие потом лаком. И также планируется сделать еще дополнительную комнату для депутатов. Для того, чтобы депутаты могли проводить нормальную комиссию, для того, чтобы депутаты могли принимать, вести прием выборцев, будет сделана перегородка из стеклопакетов. Ну и там уже будем оборудовать эту комнату совместными усилиями с депутатским корпусом, потому что на мебель больше денег нет. В отремонтированный зал депутаты придут уже 15 сентября на очередное заседание сессии. Голосовать будут простым нажатием кнопки. Скорость и оперативность – вот что, по мнению представителя местной власти, сейчас необходимо. Но все-таки нужно стремиться к лучшему. И я думаю, что и приобретение системы для голосования, и ремонт – это будет показательно, это будет примером, потому что мы делаем это не на один год, а мы это делаем на несколько лет, для того, чтобы нас помнили, знали и видели, что депутаты что-то умеют, хотят и делают. После увиденного остается надеяться, что не только ремонтом в сессионном зале и новыми креслами запомнятся депутаты нынешнего созыва акерманцам, но и решениями, которые они будут принимать во благо всей громады. Татьяна Карпенко, Андрей Романовский, Бессарабия ТВ. Задати питання, поскаржитися або навіть подякувати по телефону. В Акермані починає працювати гаряча лінія Білгород-Дністровської міськради. Про це повідомив начальник контактного центру Ігор Драпак під час брифінгу 30 серпня. Наталія Чеботар розкаже більше. Заявления, жалобы и просьбы. Получить ответ на них акерманцы рассчитывают в соответствующих инстанциях. Чаще всего жители Белгород-Днестровского обращаются в горсовет. Однако попасть на личный прием не всем под силу. Но уже сегодня о наболевшем можно будет рассказать и по телефону. Основне завдання контактного центру – це забезпечення оперативного розгляду структурного підрозділу Білгород-Дністровської міської ради звернень, що подаються громадянами підприємства, установами.
і також перенаправлення цих звернень до відповідних організацій, опять-таки, установ. Для чого це створюється? Для того, щоб людина не зручності виявляла зручності в тому, щоб звернутися, вирішити свої нагальні проблеми. Телефонуючи тільки до Білгород-Дністровської міської ради, мешканець міста, також Сергіївки і Затоки, могла вирішити проблеми оперативно. Как говорят чиновники, горячая линия работает уже с 29 августа. С 8 утра и до 20.00, 6 дней в неделю, операторы должны отвечать на вопросы горожан, подсказывать правильное решение и помогать найти выход из сложной ситуации. Заявления рассматривают и при помощи сети интернет. При надходжении звернення вона реєструється відповідно до постанови Кабінету міністрів і в подальшому вирішується все це. При надходженні звернення потім відбувається зворотній зв'язок. Яким чином? Установа, організація або відділ Білгород-Дністровської міської ради при виконанні даного звернення, яке надійшло до контактного центру, визначені терміни, надає доповідь, чи відповідає заявникові. Але працівники контактного центру додатково здійснюють зворотній зв'язок, турбуються, як виконане звернення, своєчасне, несвоєчасне, в якому об'ємі, чи надана допомога, і яким чином надана. Как рассказал начальник контактного центра, жители Белгород-Днестровского, Затоки и Сергеевки могут обратиться за помощью при аварийных ситуациях, нарушении прав граждан, коррупции и невыполнении должностными лицами своих прямых обязанностей. Все, что необходимо, это позвонить по номеру 1577 или отправить жалобу на электронный адрес. Остается надеяться, что сотрудники контакт-центра помогут решить вашу проблему. Наталія Чеботар, Анатолій Лук'янчук, Бессарабія ТВ. Підозрюваного у вбивстві дитини в селі Лощинівка затримали на 2 місяці. Як повідомляють кореспонденти інтернет-видання «Сіті», 29 серпня Ізмаїльський міськрайонний суд розглянув клопотання місцевого прокурора Андрія Стоєва про обрання запобіжного заходу щодо підозрюваного. Після годинного засідання слідчий суддя Олександр Присакар виніс ухвалу про обрання запобіжного заходу у вигляді утримання під вартою строком на 2 місяці, без можливості внесення застави, не дивлячись на те, що адвокат наполягав саме на цьому. Село Лощинівка Ізмаїльського району занурилося в жалобу. Як повідомляють кореспонденти інтернет-видання «Бессарабія Інформ», 30 серпня проходять похорони дівчинки, яку вбили минулої суботи. До села приїхав губернатор Одеської області Михаїл Саакашвілі, керівництво Ізмаїльщини на чолі з Валентиною Стойковою, мер столиці Придунав'я Андрій Абрамченко. Крім місцевих жителів, провести в останню путь дівчинку з'їхалися мешканці сусідніх сіл та навіть з Болградського району. Люди зранку зібралися на мітинг перед Палацом культури. Громада висловилася, що справа зовсім не в етнічному конфлікті, а в тому, що всі жителі Ізмаїльщини повинні жити відповідно до закону, а влада і поліція повинні забезпечувати виконання законодавства. Крім великого числа поліцейських, які охороняють правопорядок у Лощинівці протягом останніх днів, сьогодні в село прибули активісти громадянського корпусу «Азов». Дільничні Комінтернівського відділу поліції по гарячих слідах затримали 33-річного раніше судимого чоловіка, який під час спільного вживання спиртних напоїв до смерті забив 50-річного опонента. Подробиці дивіться у сюжеті. Трагічний випадок стався в селі Візірка Лиманського району близько 5-ї години вечора, коли місцевий мешканець вирішив випити з незнайомцем по пляшці пива. Як саме все відбувалось, детально розповів підозрюваний після затримання. Сидел пил пиво. Ко мне подошел, так сказать, потерпевший. Попросил пиво. Я ему дал, угостил его. После чего он попросил чего-нибудь покрепче. Я сходил в магазин. Мы сели вдвоем, начали пить. После он сказал, что якобы мажоры так живете. Я ему начал объяснять, что далеко не могло. Мы поссорились на эту тему.
А после, уже когда лодка пошла в ход, поздорили, я начал лупить. Абив чоловіка правопорушник нещадно, адже через деякий час потерпілий віддав Богові душу. Його травми були несумісні з життям. Після скоєного нападу затриманий зник. Опитавши свідків, поліцейські почали шукати його за наявними прикметами. Знайшли в будинку сусіднього дачного масиву. Лиходієм виявився раніше судимий за аналогічний злочин мешканець міста Южне. За вказаним фактом розпочали кримінальне провадження. Чоловіку загрожує позбавлення волі на строк від 7 до 10 років. Олена Малайван, Віталій Солодухін, Бесарабія ТВ. 30 серпня в Екермані відбулася прес-конференція начальника відділу освіти Білгород-Дністровської міської ради. Людмила Муржа-Ромощук розповіла представникам засобів масової інформації про те, як іде підготовка до Дня знань. Детальніше дивіться у наступному сюжеті. В першу чергу Людмила Муржа-Ромощук розповіла, що в навчальних закладах міста провели поточні ремонти, а в деяких навіть капітальні – в школі номер 4, номер 5 та номер 11. Майже в усіх замінили старі вікна та двері на нові, енергозберігаючі. Далі мова пішла про забезпечення школярів підручниками за новою навчальною програмою. В першу чергу мають надійти посібники для учнів 4, 7 та 8 класів. Що стосується восьмих класів, тут ситуація чітка, ясна, і вже завтра ми отримаємо в місто ці підручники. Вони всі видруковані коштом міністерства, ми оплачуємо тільки доставку і зберігання цих підручників. Що стосується ситуації по підручниках четвертих, сьомих класів, ця проблема, на жаль, не закрита ще з минулого року, коли мала була закрита. Справа в тому, що спочатку міністерство анонсувало видрук і передачу цих підручників за кошти міністерства. Пізніше, швидше всього, вартість цих підручників значно перевищила передбачені міністерством кошти. Було вирішено, що 50% цих підручників будуть надруковані коштом міністерства, інші 50% – за рахунок місцевих коштів і окремих видатків із освітньої субвенції. Як зауважила Людмила Іванівна, на превеликий жаль, на кінець минулого навчального року підручники для 4-х та 7-х класів не були надруковані у повному обсязі. Причина цього – нестача грошей. Проте навчальник відділу освіти запевняє, що до кінця жовтня учні 100% будуть забезпечені посібниками. Поки їх немає, можна використовувати різноманітні новітні технології. Всі версії підручників і 4-х, і 7-х, і 8-х класів, вони є в електронному варіанті. Сьогодні багато діток приходять з різними гаджетами, з планшетами, куди помічена інформація з тих підручників. Це зручно, діти не тягають важких портфелів, це зручно, це доступно. І ті діти, які мають такі електронні можливості, вони можуть спокійно користуватися цими підручниками. І, власне, нам поставлено задачу вивчити можливості, адже, можливо, не 100% потрібно для кожної дитини такий підручник. Можливо, потрібно тільки тим, хто не має можливостей отаких електронних пристроїв для розміщення навчального матеріалу. І це питання ми будемо, власне, вирішувати. Можливо, нам потрібно буде тільки 40% підручників, тому що інформація застаріває. І сьогодні новий навчальний рік – це ще рік величезних змін, а значить і змін в тих підручниках, які вже сьогодні прийшли. Тому що з 16-го року міністерством анонсована нова школа, реформування якої закінчиться аж у 2029 році. Отже, як обіцяють у відділі освіти, до кінця жовтня відбудеться закупівля підручників для 4-х та 7-х класів. А до того часу прийдеться потерпіти. Сподіваємося, що для учнів цей час мине швидко, і вони зануряться в світ шкільного матеріалу з головою. Олена Малайван, Анатолій Лук'янчук, Бесарабія ТВ. Новобранці отримали свої довгоочікувані чорні берети. Молоді та відважні. Вони стали членами одного з найвідоміших бойових братств сучасної армії. Бійці одного із підрозділів морської піхоти Військово-морських сил України успішно здолали смугу перешкод та склали клятву піхотинця. Їм вручили чорні берети – символ приналежності до елітного підрозділу флоту нашої держави. Школи Білгород-Дністровського району теж мають бути озброєні до нового навчального року. Ось у Вигінській вже встигли зробити ремонти, очікують на нові меблі та готові до 1 вересня. З подробицями наші кореспонденти.
У цій школі вчиться близько 100 учнів з трьох селищ Білгород-Дністровського району – Абрикосове, Привітне та Вигон. Аби літні канікули не пройшли даром, у районних закладах освіти провели капітальні та поточні ремонти. Як розказала директор Вигінської школи, тільки на внутрішні роботи їм виділили 36 тисяч гривень. Згідно кількості учнів були розподілені кошти, кожен директор знав, скільки він отримує коштів в цьому році. І вже зібравшись батьківський комітет, зібравши там завгосп, профсоюз школи, ми вирішували, що саме нам потрібно. В яких класах замінити лінолеум, що пофарбувати, які меблі придбати, обладнання. І майже все літо до нас потроху надходять ці матеріали. Вже відремонтували та пофарбували підлогу у спортивній залі. У чотирьох класах простелили новий лінолеум. Кожен навчальний кабінет теж готовий до зустрічі школярів. Завершуються ремонтні роботи у харчоблоці, на який з районного бюджету виділили 73 тисячі гривень. І зараз ще буде виділятися кошти на електромережу в самому харчоблокі, щоб його вже закінчити. І будуть замінені вікна, також в харчоблокі вже підписані документи. Я вже бачила всю розробку, підписала, вже виготовляються вікна для харчоблоку. Олена Довиченко зауважує, що відсутність у навчальному закладі харчоблоку була досить проблематичним. Їжу дітям привозили з Бритівської школи, а це було доволі складно. Це повару їхати готувати, привозити. Привозимо в бачках, термосах, потім все це відвозить, мить. Ну, проблем, звісно, вистачає. Напередодні запису цього сюжету начальник районного відділу освіти розказала, що на ремонтах вони не мають наміру зупинятись, та поділилась з нами про те, які роботи планують на майбутнє. Ще в нас встановлення 250 вікон, вже закупили, тільки потрібно поставити. В деяких школах вже почалися ці роботи. Крім того, ми продовжуємо збирати вимоги, що ще потрібно. Будемо в цьому році планувати на наступний навчальний рік закупівлю оргтехніки, тому що в деякі школи в нас вже закупили ми і ноутбуки, і комп'ютери, але цього ще недостатньо для того, щоб покрити повністю потреби усіх навчальних закладів нашого району. Усі кошти, що вкладають у навчальні заклади, йдуть з районного бюджету та освітньої субвенції. 5 навчальних закладів Білгород-Дністровського району попали під фінансування обласного бюджету. Отже, ми бачимо, малюки сіл 1 вересня відправляться за знаннями, як усі маленькі українці. Олена Малайван, Анатолій Лук'янчук, Бесарабія ТВ. Підбили підсумки обласного конкурсу сільських та селищних рад з розвитку соціальної інфраструктури та благоустрою території. Згідно з положенням, володарі перших трьох місць визначаються по трьох зонах Одещини – північних, центральних та південних районах. В Українській Бесарабії переможцями стали перше місце – Кирничанська сільська рада Ізмаїльського району, друге місце дісталося Шевченківській сільській раді Кілійського району, третє місце посіла Борисівська сільська рада та Тарбунарського району. Ще одним етапом конкурсу є визначення трьох кращих селищних рад. Ними стали перше місце Доброславська, Іванівська та Авангардівська селищні ради. Переможці, які посіли перші місця, отримують головний приз – грошові премії у розмірі 60 тисяч гривень кожна. Володарі других і третіх місць будуть визначені цінними подарунками. На календарі 30 серпня. Ще зовсім трохи, і двері навчальних закладів країни відкриються для зустрічі школярів. Для когось цей день настане вперше. Із вогником в очах і спрагою до нових знань першокласники займуть місця за шкільними партами. Що чекає юних акерманців цьому році, розповіла начальник відділу освіти Людмила Муржаро-Мащук. Подробиці дивіться в сюжеті Наталії Чеботар. Новый учебный год для учащихся первых-четвертых классов обещает быть интересным и насыщенным. Многие ребята впервые переступят порог выбранных учебных заведений. В школах их встретят и новые реформы в образовании. Перше, це знято фіксовану кількість годин на вивчення тієї чи іншої теми. Якщо раніше в програмі чітко було розписано, ця тема вивчається 20-30 годин, це півтори години, то сьогодні вчитель на власний розсуд, враховуючи особливості конкретно взятого класу, визначає, що цю тему він буде вивчати годину, цю тему він буде вивчати три. Таким чином, він має, його основна задача – виконати програму, забезпечивши реалізацію державних стандартів.
Изучать следующую тему класс может только после того, как материал усвоят все учащиеся. Кроме этого, из учебников разных предметов изъяли дублированный материал. Заучивать математические таблицы теперь не придется. Отменили красную учительскую ручку, а в руки школьникам дадут простые карандаши. Но и это еще не все. Спілкуючись з нашими вчителями, практиками, предметниками, я переконана в тому, що програми таки справді стали легшими. Зокрема, скажімо, українська мова. Якщо раніше дітям було дуже складно, основний акцент ставився на умовному позначенню слова, умовному позначенню речення. Для дітей це було дуже непросто, при тому, що дитина могла дуже логічно висловлюватися, правильно побудовувати речення, правильно писати, а от за оці умовні позначки, які, власне, абсолютно не впливають на формування культури мовлення і грамотності учнів, воно ускладнювало оцінювання дитини, і за якісь такі моменти дитина відчувала неуспіх в навчанні. Облегчили і програму ізучення язиків. Так само полегшено програму іноземних мов, тому що вже в першому класі діти мали писати, діти мали робити звуковий аналіз слова, вони тільки-тільки починають вивчати рідну мову, і паралельно дуже складні граматичні навички мали сформувати із іноземної мови. Сьогодні акцент зроблено на усне мовлення, і тільки з другого семестру в першому класі діти мають починати писати найпростіші моменти – це букви і склади. Согласно изменений, подготовили и новые требования в системе оценивания. Теперь графики успеваемости в прошлом. Первые классы оцениваться не будут вовсе. Вторые – только по решению педсовета. Понимать уровень знаний – личное дело учителя, ученика и его родителей. Ставить в пример и оговаривать успеваемость класса на собраниях преподаватель больше не имеет права. А вот оценки заведения тетрадей и вовсе отменили. Вимоги щодо оцінювання кожного класу, першого, другого, третього, четвертого, сьогодні виписано окремо для кожного класу, враховуючи особливості вікових дітей і особливості програмового матеріалу. Не здійснюватимуться тематичні перевірки, а значить не будуть бально оцінюватися навчальні предмети «Я у світі», «Основи здоров'я», «Трудове навчання», «Образотворче мистецтво», «Музичне мистецтво», фізична культура, інформатика. І відрадно, що ті величезні, височенні нормативи з фізичного виховання, які не завжди фізично, потенційно могла дитина виконати, сьогодні дитина може виконувати те, що вона може, за це оцінка не ставиться. Більше того, знято такі, я б сказала, дисциплінарні моменти, які використовувалися на уроці фізичного виховання, рівняє струнку і так далі. Сьогодні введено більш ігрові, такі, які будуть більш доступні і більш цікаві дітям. Людмила Муржа-Ромащук обратила внимание и на домашнее задание. На выходных, праздниках и каникулах школьники больше не будут сидеть за учебниками. А вот в первых классах их и вовсе отменили. Но не все так хорошо, как казалось бы. Учиться за облегченной программой придется 12 лет. Более подробно ознакомиться с нюансами каждого новшества можно на официальном сайте Министерства образования Украины. Наталья Чеботарь, Анатолий Лукянчук, Бессарабия ТВ. На Одещині затримали чергових контрабандистів. Для перевірки інформації, що здобули оперативники прикордонного відомства, створили спільну міжвідомчу групу. За її результатами, в селі Новоселівка Великомихайлівського району виявили автомобіль марки «Ауді 100», який приховали на території приватного помешкання. Після згоди власників будівлі та автотранспорту здійснили огляд іномарки. Очікування правоохоронців виправдалися. Вони знайшли 15 ящиків сигарет молдавського виробництва. Сума оцінки вилученого товару склала близько 170 тисяч гривень. Про це повідомили у Держприкордонслужбі України. У порядку денному понад 50 питань. І практично всі вони про землю. Найближча сесія міської ради обіцяє бути нелегкою. Про що планують говорити народні обранці Білгород-Дністровського, дізнавалася Тетяна Карпенко. Більш детально дивіться в сюжеті. Ближайшая сессия городского совета, которая должна состояться 15 сентября, обещает быть довольно плодотворной. Помимо отремонтированного зала и электронной системы для голосования, народных избранников ждет немало вопросов, касающихся благополучия громады. У нас 50 вопросов, из них
где-то около 8 вопросов – это те вопросы, которые были сняты на предыдущих сессиях и были доработаны, и сейчас опять выносятся на сессию. Это все земельные вопросы. Вот. Плюс к тому же на эту сессию у нас насобиралось уже около, наверное, там 40 с чем-то вопросов. Это все земельные вопросы. Это заявления, которые писались немножко раньше, немножко позже. Вот они попали, отвиселись 20 дней и попали на сессию. Вот. Какой будет сессия? Ну, будем смотреть, конечно. Вопросов много. Очень, во-первых, еще будут и бюджетные вопросы рассматриваться. У нас есть про звіт про виконання міського бюджету за перше півріччя, про внесення змін і доповнень до рішення по бюджету. Вопрос, который может вызвать бурную дискуссию, касается продажи земли на рынке Мельница. Его неоднократно обсуждали на заседаниях общественного совета и на депутатских комиссиях. И по мнению секретаря городского совета, волноваться есть о чем. Ну, вопрос серьезный, и вопрос действительно такой носит резонанс, только потому что оценочная стоимость, которую предлагают, она занижена почти в 5 раз. Вот. И я не знаю, как поведут себя наши депутаты, но если примут они такое решение, то это понятно, что бюджет города недополучает практически 10 миллионов. 10 миллионов – это и развитие инфраструктуры, это и помощь малозабезпеченным, ну, то есть это реальные деньги, реальный бюджет, да. Но как решат депутаты, узнаем скоро. Также будут обсуждать и библиотечную систему города. Помещение библиотеки имени Гайдара хотят отдать на баланс отдела образования. Мое личное мнение, было на сессии, конечно, это. Я была за закрытие библиотеки и за передачу этой библиотеки в школу. Вот, потому что детям действительно негде учиться, условия в 6-й школе желают лучшего. Вот. И тем более, что міська влада в проекте рішення винесла рішення про те, що будуть виділені кошти на ремонт. В предыдущем проекте рішення уже все було розплановано. Деньги виділялись в сумі 450 тисяч гривен, і до 1 сентября должен був зроблен ремонт. Но тогда на 11-й сесії депутати його не підтримали. Ну а яке рішення приймуть на цьому засіданні, узнаємо 15 сентября. Тетяна Карпенко, Андрій Романовський, Бессарабія ТВ. Ізмаїл відомий своїми художниками і музеями по всій території української Бессарабії. Практично жодні урочистості в місті не обходяться без відкриття нових імен та експозицій. Про одне з таких свят вам розкажуть наші кореспонденти. Недавно наша страна отметила 25-й день независимости. В столице Придунавья прошел ряд мероприятий к этой юбилейной дате. Одно из них состоялось в картинной галерее. Тут открыли выставку «Мальовнича Украина» и приурочили ее именно к этому празднику. Измаильская картинная галерея всегда к этому дню готовится по-особому. Именно сегодня мы открываем выставку «Графики украинских художников». Художники, которые сегодня принимают участие в этой выставке, это самые известные, пожалуй, художники-графики Украины. В этот день я хочу еще раз поздравить всех жителей города Измаила, всех жителей нашего района с таким вот торжественным и приятным событием. По сложившейся традиции из фондов галереи выбрали самые интересные экспонаты, связанные с бытом украинцев, народными обрядами, живописными уголками природы. В зале декоративно-прикладного искусства представили 26 работ заслуженных и народных художников: Юрия Злачевского, Николая Глущенко, Виктора Кузьменко, Геннадия Полевого и других именитых графиков. Все эти произведения переданы музею, дирекции выставок Национального союза художников и Министерством культуры и искусств Украины. В продолжении праздника живописи в концертном зале Измаильской картинной галереи выступили активисты городской организации «Просвита». «Просвита» столько вложила души и сердца. Какие вы молодцы! Такой подготовили концерт, чтобы мы почувствовали, что мы живем в своей свободной родине. И вот этот вот концерт посвящен этому прекрасному празднику. Директор Измаильской картинной галереи Ирина Федорова поделилась планами на будущее. В следующем году именно в залах нашего музея будет открыта всеукраинская выставка «Мальовнича Украина». Впервые она будет открыта не в городе Киеве, а в городе Измаиле. Почему? Потому что Измаильская картинная галерея наиболее известна, ну вот на сегодняшний день, во всяком случае, именно тем, что она в прошлом году только открыла самое большое количество выставок в Украине. Галина Величко, Игорь Коц, Измаил, Бессарабия ТВ.
Ось такі були новини дня, що минає. Що принесе нам день прийдешній, дізнаєтесь вже завтра. Як завжди, о 18:00 на телеканалі Бесарабія ТВ. У студії для вас буде працювати Микола Юшкевич. Усього вам найкращого та бережіть себе!